Одне та шкільне перемир'я зіграло бойовикам тільки на руку, кажуть наші бійці, на передовій обстрілів поменшало, та за цей час найманці укріпилися, окопалися і дістали нову техніку. В окупованих районах Донбасу за 10 кілометрів від лінії розмежування спостерігачі ОБСЄ нарахували і сотню ворожих танків. А от з боєприпасами проблеми. Більшість не розриваються при влучанні в ціль, кажуть наші хлопці, і припускають, у такий спосіб Росія просто утилізовує снаряди. Із передової репортаж Володимира Михайлова. 30 танків, 9 мінометів 120-го калібру, 6 протитанкових гармат «Рапіра» у селі Мирне на Луганщині та 48 танків біля села Тернове на Донеччині. Це все зафіксував безпілотник ОБСЄ в окупованих районах Донбасу за десятки кілометрів від лінії зіткнення. Однак частину важкої техніки у бойовиків армійці помітили на передовій. За дорогою кожного ранку з 8 до 10 години прогрівається техніка. Видно дим, як воно прогрівається. Тяжке озброєння. Бо або БМП, або танки. З танків бойовики поки не стріляють. Просто прогрівають, тримають на поготові. А от бойова машина піхоти йде в хід. Саме більше не роботи – це 30-ка. Це беха. Буває, виїжджає, від роботи я і виїжджаю. А звідки? Звідки? З укриття свого. Хоча армійці помітили у бандформувань проблеми з боєприпасами. Більшість з них не розривається при ураженні цілі, припускають росіяни, завозять на Донбас снаряди, дієздатність яких давно минула. Йде утилізація старих боєприпасів, тому що багато прилітають кучно, падають сюди, сідання скелет, і багато не розриваються. Може бути, вони утилізують, це набагато дешевше по нам стріляти, ніж займатися цим. Минулого ранку на українських армійцях, наприклад, утилізовували протитанкові гармати з РПГ-7. Постріли пройшли по будівлі, з армійців ніхто не постраждав. Примерно було в 9 годині два точних попадання, третє було мімо. Потім їх трохи налякали стрілково з автомата. Вони йшли і стріляли вже по наших сусідах. Уночі гатили більшим калібром. Станковий протитанковий гранатомет 73 міліметри. Армійці порівнюють силу удару з нього із мінометною міною. Десь тиждень, півтора тижня, то у них оцього оружія. Бо вони до цього сиділи як миші в дирці, не вилазилися навіть. Це трохи почувствували себе, більше зброїзали, пішли більше героями. Впевненості бойовикам придало спочатку хлібне перемир'я, а потім шкільне. За цей час їм вдалося добре укріпитися, набудувати систему окопних лабіринтів, зміцнити вогневі точки. Прокапуються, окапуються, відстраюються, усиляють по своїй позиції ззаду і продвигаються вперед. Тож, коли робота пророблена, укриття збудовані, бойовики не відмовляють собі у розвазі постріляти з кулеметів і серед білого дня. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Абдуназаров, «Факти ICTV».